Теплове господарство Кіровоградщини готове до опалювального сезону на 80%. Про це повідомила директорка департаменту житлово-комунального господарства області. Ольга Довжук зазначила, до зими на 45% готові навчальні заклади, лікарні на 48%, а теплопостачальні підприємства на 13%. Вже підготували до холодної пори 538 закладів соціальної сфери. Втім, перевірки триватимуть і надалі. Аби забезпечити теплопостачання у разі аварії, облаштують пересувні котельні. Ми повинні мати аварійно-відновлювальні бригади, які повинні бути забезпечити матеріальним резервом, паливно-мастильними матеріалами, якщо у разі уражень виконувати весь необхідний терміновий комплекс аварійних робіт. Є домовленість і очікуємо про те, що в область будуть поставлені 9 пересувних котелень, які у разі виходу якоїсь із котельні зможуть на час усунення аварійної ситуації працювати і надавати тепло споживачам.